Вітаю вас на календарі 18 липня. В ефірі інформаційна програма «Час» у студії працює Каріна Риган. Далі коротко про головні теми випуску. Підготовка до виборів. Отримали бюлетені. Підкуп виборців. Порушення виборчого законодавства. Дороги без ремонту. Обурені краяни. Озеленити село. Покращення благоустрою. Чергове перемир'я і жодних новин про полонених. Із такими результатами завершилася зустріч тристоронньої контактної групи у Мінську. За словами спецпредставника голови ОБСЄ Мартіна Садіка, безстрокове перемир'я набуде чинності з опівночі 21 липня. Щодо обміну полоненими, спецпредставник ОБСЄ лише зазначив, що це питання гуманітарна підгрупа обговорювала. Ініціювати проведення 23 липня позачергової сесії парламенту і вирішити на ній питання, що давно турбують українців, закликала Юлія Тимошенко президента Зеленського. У четвер депутати «Батьківщини», які були готові брати участь у позачерговому засіданні, що його спікер на прохання глави держави так і не скликав, провели засідання фракції. За його результатами на брифінгу голова партії зазначила, на відміну від ініціативи президента провести позачергове засідання, у якому главі держави було відмовлено, проведення сесії є цілком законним. Юлія Тимошенко переконана, першочергово Верховна Рада має ухвалити три рішення – про спрямування газу українського видобутку на потреби населення та бюджетної сфери, що допоможе знизити тарифи, про скасування медреформи та запровадження обов'язкового медичного страхування і про підняття розміру мінімальних пенсій до прожиткового мінімуму не менше 3094 гривень. Саме на цих питаннях «Батьківщина» у складі нової коаліції з партією президента планує зосередитися після виборів. Наша фракція висловила свої побажання. Ми вважаємо, що якщо вже збиралися скликати позачергове засідання Верховної Ради, то треба було розглянути першочергово ті закони, які реально потрібні людям зараз. Це наші законопроекти, і перший з них – це законопроект про те, щоб повернути газ українського видобутку для споживання українським громадянам і бюджетній сфері. Протягом останнього часу на Закарпатті вдалося реалізувати цілий ряд інфраструктурних проєктів. Відновлюється дорога Мукачево-Рогатин, відремонтовано дороги Вилок, Велика Купання, Велика Добродь-Мукачево-Берегово, КПП Соломоново-Яноші, Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я тощо. У селах Хустського району почали ремонтувати та будувати нові садочки та школи, встановлювати нові дитячі та спортивні майданчики. До залучення коштів за ці всі проєкти, в тому числі із урядом, долучився і депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Нагадаємо, Мирослав Білецький наразі балотується до Верховної Ради України від партії «Українська стратегія Гройсмана». 4 із 6 ОВК вже отримали виборчі бюлетені. Згодом всі буде доставлено на 811 ДВК, після чого дільниці правоохоронці візьмуть під цілодобову охорону. За час виборчої кампанії співробітники поліції отримали більше сотні заяв про ймовірні порушення та відкрили кілька кримінальних проваджень за ознаками ймовірного підкупу виборців. Усі деталі розкаже Тетяна Синько. Вже за кілька днів всі 144 дільниці, що входять до 68 округу, отримують виборчі бюлетені. До ОВК в Ужгороді доставили першу партію документів. Бюлетені з партійними списками їх розвантажують під наглядом поліції. Далі члени ОВК перерахують кількість отриманих пачок. Надалі правоохоронці цілодобово охоронятимуть бюлетені до передачі їх ДВК. Три члени ДВК з паспортом, з постановою. У нас розписаний графік приблизно по 5 хвилин на кожну дільницю, щоб не було ніякої сутолоки, щоб кожна дільниця знає, в яку годину має вона отримати бюлетень. В п'ятницю отримують бюлетені в супроводі поліцейського. Вони їдуть на дільницю, перераховують, перештамповують всі бюлетені. Якщо є якісь невідповідності до кількості, вони складають акт. На кожну дільницю по одній пачці з бюлетенями, всі вони різні за розміром у залежності від кількості виборців, також з урахуванням 0,5%. Це на випадки, якщо громадянин ненароком помилився під час голосування чи когось за рішенням суду включили в список виборців. Під час перевезення документів порушень не виявили. То ніяких проблем з сесії не було вчасно. Всі пакування, от ці, що ми вже по партійним спискам побачили, вони всі надійно запаковані. Вони будуть закриті, опечатані, і відповідно працівники поліції будуть тут їх охороняти. Очікуємо, що по мажоритарним кандидатам приїдуть бюлетні. Поліція вже працює у посиленому режимі. Так триватиме до кінця місяця, тобто не тільки 21 числа, але й далі до кінця місяця, доки не буде завершено виборчий процес в Україні. Головне завдання – забезпечити
законність виборчого процесу, не допустити порушень законодавства і забезпечити волевиявлення громадян. Також поліцейські Закарпаття отримали 126 заяв про ймовірні порушення виборчого законодавства. Правоохоронці склали 30 адміністративних протоколів щодо відсутності в агітаційних матеріалах даних про тираж та замовників. Ще відкрито 3 кримінальні провадження щодо ймовірного підкупу виборців, одне в Ужгороді, 2 в Виноградові за статтею 160 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає ув'язнення від 5 до 7 років. Майже 150 повідомлень про порушення виборчого законодавства і відкрито кримінальні провадження за фактом підкупу виборців. Таку статистику за 4 дні до дня голосування фіксують закарпатські правоохоронці. За неофіційною інформацією, обшуки у справі підкупу виборців вже почалися у домівках депутатів Ужгородської міської ради. Скільки ж загрожує вам, якщо ви даватимете чи братимете матеріальну винагороду за голосування? Це відео відзняте на смартфони очевидцями та опубліковане в соціальній мережі вчергове збурило інформаційний простір Закарпаття. Про обшуки в кількох районах області спочатку повідомили очевидці та учасники подій, згодом поліція на рівні Києва. Місцева поліція до обшуків не залучена, кажуть в обласному управлінні. Це не до нас питання, це Київ. Це Київ, ми це не коментуємо. Інформацію поширило Національна поліція, департамент комунікації, це їхнє. Наскільки відомо, це працюють головне слідче управління і управління захисту економіки Національної поліції. Із 130 повідомлень про порушення виборчого законодавства, які отримала закарпатська поліція, за 30 випадками складено адміністративні протоколи. За 4 фактами відкрили кримінальне провадження. Наразі маємо 3 кримінальні провадження за статтею 160, це підкуп виборців. Такі справи розслідуються по місту Ужгород одна і 2 по місту Виноградів, де йдеться про можливий підкуп виборців. Також це за фактом відкрито і це слідство розслідує. Якщо буде справа направлено до суду або коли буде, я впевнений, що вона буде, або коли буде оголошено підозру, ми дамо додаткову інформацію. Наразі це стаття 160, підкуп виборців. Поки цей сюжет готувався до виходу в ефір, ситуація в обласному центрі Закарпаття ставала дедалі напруженішою. Учора в мережі з'явилася інформація про обшуки в Ужгороді у будинках одразу 2 депутатів міської ради, котрі входять до фракції мера Андрієва. Мова про Євгена Прозора та Юрія Мандича. Обшуки нібито теж пов'язані з підкупом виборців в Ужгороді та Ужгородському районі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що проводили їх працівники департаменту захисту економіки Нацполіції. У прес-службі департаменту журналістам відповіли, цитата, працівники нашого департаменту і територіального управління ніяких не проводили, кінець цитати. Натомість факт вечірніх обшуків нам підтвердили в прокуратурі області. У прес-службі відомства пояснили, слідчі поліції за процесуальним керівництвом органів прокуратури провели обшуки в межах уже зареєстрованого кримінального провадження за зверненням громадян. Тим часом, згідно з останніми законодавчими змінами, відповідальність за підкуп несе не тільки той, хто дає гроші чи інші матеріальні блага, а й той, хто їх отримує. Коли це виборець приймає певні грошові кошти або інші матеріальні блага для того, щоб проголосувати, то відповідальність за це передбачається у вигляді штрафу від 1700 до 5100 гривень, або у вигляді обмеження волі, або виправні роботи строком до 2 років. Що стосується людини, яка дає неправомірну вигоду на підкуп виборця, то відповідальність для неї вже більш сувора. Це може бути обмеження волі строком до 3 років, або позбавлення волі строком також до 3 років, з позбавленням права займатися будь-якою діяльністю, яка стосується виборчого процесу строком до 2 років. Також кваліфікуючу ознаку, яка передбачає ще більш суворе покарання, це є вчинення цих дій безпосередніми суб'єктами виборчого процесу офіційними, такими як члени виборчих комісій, офіційні спостерігачі, довірені особи кандидатів, партій тощо. Якщо такі особи вчиняють підкуп виборця або вчиняються за попередньою змовою повторно тощо, то вони можуть бути позбавлені волі на строк від 5 до 7 років. І поки на Закарпатті триває спецоперація по виявленню та знешкодженню схем скупки голосів, у поліції закликають повідомляти про можливі порушення за номером 102. Ключовою роль є роль правоохоронців і є правильність і оперативність зібрання ними доказової бази для доведення цього в суді. Судовий розгляд, судова тяганина і досудове слідство приносять надто багато неприємностей в життя пересічного громадянина. Це будуть виклики постійні на допити, це будуть участі в слідчих експериментах, це будуть виклики до суду і це може тривати не один рік.
Тому для уникнення неприємних ситуацій, для економії власного часу, нервів, здоров'я і матеріальних благ, я рекомендую всім утриматися від цих дій і поводити себе розумно і дотримуватися демократичності на виборчому процесі. На Закарпатті протягом останніх днів перед виборами правоохоронці проводять масові обшуки, нібито у осіб, яких, за словами правоохоронців, підозрюють у підкупі виборців. Зважаючи на суспільний резонанс та розголос подій, які відбуваються у різних районах Закарпаття, журналісти звертаються до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка, керівників прокуратури, СБУ та поліції із проханням пояснити причину та мету таких дій силовиків, чи має місце у цьому випадку залякування представників нацменшин, як про це повідомляють окремі ЗМІ, чи йдеться про боротьбу із підкупом виборців. Відповідь про Просимо надати у найкоротші терміни, зважаючи на розголос та наближення дня виборів 21 липня. Наша редакція також звернулася до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. У зверненні попросили пояснити причину та мету таких дій силовиків. На Закарпатті правоохоронці викрили схему систематичного отримання хабарів посадовцями ДФС. Як повідомляють у прокуратурі Закарпаття, СБУ та ДБР викрили працівників митного посту «Ужгород», які у змові з іншими працівниками митниці налагодили схему із вимагання та отримання хабарів за безперешкодний перетин кордону. Наразі затримано та взято під варту одну посадову особу митного посту «Ужгород», яка безпосередньо отримала 3000 гривень неправомірної вигоди. Встановлюються інші посадові особи, причетні до вчинення даного злочину. Вирішується питання про повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Також силовики проводять одночасно кілька обшуків у різних відділеннях Закарпатської митниці. В Ужгороді затримали чоловіка, що за $1000 хабара хотів купити інформацію про розміщення прикордонних нарядів. Чоловік намагався підкупити начальника прикордонного підрозділу Чопського загону, запропонувавши хабар у розмірі $1000 США. У такий спосіб правопорушник очікував на сприяння в незаконному переміщенні тютюнових виробів через кордон з України до Словаччини. Зокрема, хабародавець хотів отримати службову інформацію щодо розміщення прикордонних нарядів на ділянці підрозділу. Прикордонники додають, від початку 2019 року на Закарпатті припинили 4 спроби втягнути охоронців кордону у протиправну діяльність. Загалом, за результатами слідчих дій, вилучено хабарів на загальну суму майже $2500 США та 10 тисяч гривень. Чоловік запхав у подвійне дно Volkswagen 640 пачок цигарок і спробував проїхати Лужанку. Як розповідають прикордонники, українець, керуючи автівкою Volkswagen T5, заїхав на КПП і обрав зелений коридор. Прикордонникам він виявився підозрілим, тому автівку вивели із загального потоку на поглиблений огляд. Саме там у мікроавтобусі було виявлено сховище, тобто подвійне дно, в якому знайшли 640 пачок цигарок різних марок. Звісно, на чоловіка було складено протокол про адміністративне правопорушення. Цигарки та автівку конфіскували. Сума оцінки вилучених предметів наразі встановлюється. В селі Верхнє Водяне справжня повінь людського обурення. Дороги, що не ремонтують вже довгий час, не залишають нікого байдужими, і жителі виходять боротись за свої права. Про це далі в сюжеті. Жителі села Верхнє Водяне більше не витримують ігнорування зі сторони влади щодо стану доріг. Вони вже втомились чекати, і почався активний страйк. Перекрили дороги в 3 місцях вздовж всього напрямку. Третій десяток років вже у Верхньому Водяному капітального ремонту доріг не проводилося. 40 років такої поганої не було дороги, як тобі. Тут дуже поганий стан доріг, щоб ви донесли інформацію. Дороги треба би поремонтувати, не можна проїхати ні на велосипеді, ні з возочком, ні машиною. Я як депутат районної ради неодноразово звертався, маю цілу купу звернень до районної адміністрації, до районної ради. Ну, були стандартні відписки. На наступній сесії розглянемо. І на сьогоднішній час так ніяких зрушень не було. Стан дороги дуже ужасний, просто ужасний, особливо зимою. І ми дуже надіємося, що в цьому році хоча б ямочні дороги відремонтують тут у нас. Машини теж у нас є і у мене є, але дорого обходиться ремонт машини. Управління інфраструктури спрямує 1 000 000 гривень на поточний ямковий ремонт по напрямку Верхнє Водяне-Водиця. Мали приступити, пообіцяли нам, що приступлять до роботи вже з цього понеділка. Це, виходить, у нас 14-15 числа мали вже вийти на дорогу. Прийшов понеділок, техніки нема, роботи не зроблені. Вчора вже виясняємо знову.
До слова, по ряду автодоріг, що пролягають Рахівщиною, тендери давно проведені, в тому числі і на капітальний ремонт. Підрядники, які їх виграли ще на початку року, досі не спромоглися нічого зробити. Так само ямковий ремонт тут не розпочали попри те, що підрядники мали приступити до робіт кілька днів тому. Місцеві кажуть, складається враження, що місцеві посадовці та підрядники просто саботують роботу. У нас кричущий стан доріг. Мені доводиться щодня проходити цю відстань дороги від дому до школи, і то просто ужас. Ями такі у коліно, вже йдеш по дорозі, неможливо пройти, особливо коли піде дощова погода. Ми вимагаємо і будемо збиратися щодня, поки не будуть, поки влада нас не почує і не будуть прийняті якісь міри. Мукачівські дороги не в найкращому стані. Що вже казати про Берегівську об'їзну? Дорога роками перетворювалася на непроїзну і нікому, окрім водіїв, до неї діла не було. Після виходу в ефірі М-студіо сюжету про катастрофічний стан об'їзної Мукачева, яка визнана найгіршою в області, звернення журналістів, у тому числі і до губернатора, з'явилася інформація, що на Берегівській об'їзні нібито скоро з'явиться новенький асфальт, освітлення та навіть велодоріжка. Чому саме зараз? Декілька думок з цього приводу дивіться у нашому сюжеті. Це замок Паланок. Заради нього в Мукачево приїздять тисячі туристів. А це дорога, по якій вони повинні їхати до туристичної родзинки міста Мукачева. І якщо турист приїхав і поїхав, то місцевим цим шляхом доводиться їздити щодня. Про те, які емоції викликають такі поїздки, навіть і говорити не варто. Как будто не знаю, що це дорога чи поле, не знаю. Я сам не соображаю, що це. Я, звісно, в шокі. Я їду з Києва. Везде дорога зеркало, а тут я просто розмішаю. Та нікому до цієї дороги багато років діла не було, а повне знищення асфальтного покриття, як у цьому випадку, це справа не одного дня. І от нарешті з'являється повідомлення про те, що Берегівську об'їзну Мукачеві відремонтують. Маючи каденцію 5 років у Верховній Раді, народний депутат від нашого 69-го округу, який сьогодні балотується у Верховну Раду на слідуючий срок, в принципі нічого дієвого щодо ремонту цієї дороги не зробив. Тобто не було ні звернення в Кабінет міністрів, ні звернення до губернатора щодо виділення коштів для ремонту цієї дороги для автодору, тому що ця дорога знаходиться на балансі автодору. По факту, тільки зараз з'являється інформація, що дорогу все ж почнуть ремонтувати. Іван Білащинець каже, на це можуть бути причини. Постає питання, 5 років це було замалий срок? Чи треба було, щоб М-студія показала репортаж? Чи то вплинули чергові вибори? Не знаємо, але виявляється, що ці кошти для ремонту можна зробити за 3-4 дня. Фінансовий аналітик припускає, що це може бути звичайний піар-хід перед парламентськими виборами. І гарантій, що дорогу відремонтують, наразі немає, як і підтвердження цієї інформації відповідними документами. Я одно дивуюся, що написати в соцмережах, що кошти вибиті для ремонту цієї дороги, не маючи і не засвітивши звернення до Кабінету міністрів чи до губернатора, не прокоментувавши відповідь на це звернення, не показавши, на які рахунки поступили ці кошти, а кінце кінців, якщо ці кошти вже надійшли до Закарпатавтодору, то чому не розпочато ремонт цієї дороги? В будь-якому випадку мукачевці переконані, що ремонт цієї дороги потрібно було розпочинати, не очікуючи парламентських виборів. Долар та євро зміцнили свої позиції. Згідно з офіційними даними НБУ, на 17 липня ціна американського долара становитиме 25 гривень 86 копійок. Якщо порівнювати з курсом попереднього банківського дня, то зелений додав у ціні аж 12 копійок. Здорожчав і євро на плюс 3 копійки, становить 29 гривень 3 копійки. Однак економісти переконують, панікувати не варто, кажуть, не вплинуть на курс валют і вибори до парламенту. Звичайно, відбуваються коливання, тому що Національний банк України і уряд, вони ж застосовують тепер плаваючий валютний курс, він прописаний і застосовується система плаваючого валютного курсу, тобто він відповідно коливається, але він не виходить за межі того коридору, який, в принципі, прописаний, передбачений.
і бюджетом, і політикою Національного банку України. Треба розуміти, тепер літній сезон, це сезон відносного такого затишшя і в діловій сфері, і в політичній. Тобто, якщо навіть є вплив, він мінімальний. По-друге, я ще раз повторюся, досить передбачувані результати, і ми побачимо, що вони будуть в межах тих соціальних, соціологічних досліджень, які проводять різні компанії. По-друге, фінансова система держави надзвичайно стабільна, порівняно з тим, яка вона була там 4 роки і в попередні роки. Зараз відбуваються платежі по облігаціях внутрішніх державної позики, і вони досить привабливі. Тобто, скоріше всього, закордонні інвестори знову купуватимуть ці папери, тобто реінвестуватимуть кошти, які вони отримують. Тобто, можемо говорити про таку відносну стабільність. В бюджеті закладено, що до кінця року долар максимально досягне позначки 29, однак це верхня межа, середня – 27 гривень за зелений. І економісти прогнозують, рости валюта буде поступово, якщо не відбудеться екстраординарних подій. Смертельне ДТП трапилося увечері 17 липня між селами Іза і Нанково Хустського району. Як розповідають у поліції Закарпаття, прибувши на місце аварії, правоохоронці встановили, що 26-річний мешканець села Нанково на мерседесі, не впоравшись із керуванням, наїхав на неповнолітнього велосипедиста. На жаль, у результаті ДТП 17-річний мешканець Нижнього селища помер на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили потерпілому смерть, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі у справі триває досудове слідство. Сьогодні близько 6 ранку на вулиці Шумній в Ужгороді сталося ДТП. Водій легковика «Опель» виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення із автобусом «Богдан». На щастя, ніхто не постраждав, однак транспортні засоби зазнали механічних ушкоджень. Трохи згодом водій автомобіля «Опель» повідомив, що заснув за кермом. Патрульні склали на винуватці автопригоди протокол за скоєння ДТП, стаття 124 КУПАП. На Закарпатті розшукують двох неповнолітніх. Як розповідають у поліції Закарпаття, двоє хлопців – 11-річний іршевчанин Василь Вовканич та 14-річний Степан Гудак, житель села Бедевля, зникли із батьківського дитячого притулку 17 липня. Полісмени звертаються до громадян із проханням повідомляти на лінію 102 будь-яку відому їм інформацію, яка могла б допомогти у пошуку безвісти зниклих. Прикмети хлопців. Степан Гудак був одягнутий у блакитні шорти, футболку типу хакі, взутий у чорні кросівки. Василь Вовканич був одягнутий в сіру футболку, сині шорти та темні кросівки. Рятувальники розповіли про пожежу у дерев'яному вагончику в Мукачеві. Згідно інформації з управління ДСНС Закарпаття, повідомлення про пожежу на вулиці Немировича-Данченка до них надійшло вчора близько 11:11. На місце було направлено дві пожежні автівки та 7 чоловік особового складу. Вже об 11:23 пожежу на площі 15 квадратних метрів вдалося локалізувати, а ліквідували повністю о 12:25. Завдана матеріальна шкода та причина займання встановлюється. Загиблих та травмованих на пожежі не було. Озеленити своє село та посадити квіти вирішили жителі села Шаян Хустського району. До акції місцеві готувалися заздалегідь, зробили навіть проект майбутньої клумби, де квітами має бути висаджена назва їх рідного села. Свій внесок зробив і Валерій Лунченко. Там, рядом, сиди. Перекладай з цього сюди. Маленька Міла цього дня заклопотана, бо допомагає мамі висаджувати квіти у рідному селі. Я з собою принесла мотичку, щоб садити квітки, щоб Шаяні було дуже гарно. До акції місцеві готували заздалегідь, зробили навіть проект майбутньої клумби, де квітами висадили назву рідного села. Місцеві кажуть, центр села перетворився на стихійний ринок, а саме там, де сьогодні висаджують клумбу, постійно паркувались автомобілі. Ми хотіли озеленити свій край, щоб тут не ставали з машинами, щоб тут була чистота, пора вже навести порядок, щоб люди знали, що є порядок, є чистота, так? А і на що казати, хочемо ми, звісно, щоб розвивався наш Шаян, щоб люди приїжджали, щоб не було нам стидно за нього. І все. Це наша така акція, дівчатка. Жителів Шаяна давно обурювало цей безпорядок попри дороги. Машини, палатки, ці столики. І
ніяк пройти, бардак. Хай буде хоч центр у нас красивий, щоб відпочиваючих залишилися відгуки і хороший про наш Шаян, щоб нам красиво, що справді, що то, що тут відбувається, що то міняється, що попри дороги, як в інших є таких курортних місцях, що відбуваються якісь акції, що то посадка, що то озеленення, оквітнення. Тож висадка квітів, на думку жінок, не тільки прикрасила б село, але мала би допомогти позбутися і несумлінних паркувальників. У Фейсбуці група «За майбутнє, за Шаян» попросили, щоб долучився до нашої групи і Лунченко. Він відгукнувся і каже, він задоволений, що дякує за запрошення і сказав, що допоможе нам із озелененням попри дороги. Валерій Лунченко не просто відгукнувся на прохання містян, а й сам прийшов допомогти озеленити Шаян. Ці бажаючі сьогодні долучилися до такої хорошої акції, висадили таку прекрасну клумбу, яку ви сьогодні бачите, що яка може стати такою перлинкою, скажімо, таким окрасою до цього курорту. Але насправді тут потрібні дуже потужні інвестиції. Інвестиції, які потребуються, це в вирішенні питання з водопостачання. Шаян дуже активно розбудовується, і останнім часом ми бачимо, що проблема з водопостачанням все більше і більше стоїть остро. І тому ці питання сьогодні потрібно вирішувати негайно, адже той потенціал, який сьогодні має Шаян, майбутньо може втратити. Додає, що на території курортного села вже давно проводять роботи з покращення інфраструктури, аби залучити до відпочинку якомога більше туристів. Адже Шаян має надзвичайний потенціал та гідно може стати одним з найкращих оздоровчих курортів України. В Ужгороді провели унікальну операцію. Постраждалому після ДТП захистили головний мозок індивідуальним імплантом, виготовленим за кордоном. Лікарі кажуть, такої операції в Україні ще не проводили досі, адже схожих імплантантів в державі не виготовляють. Як пройшла операція, дивіться далі. Березневе ДТП ледь не зупинило життя 23-річного закарпатця. В ургентному порядку хлопця прооперували. На диво, він залишився жити, проте стан його досі важкий. Ушкоджений мозок та відсутня частина черепної коробки. Нейрохірург Юрій Чемуляк вже одного разу повернув юнака до життя. Нині проведе унікальну операцію, аби дати змогу хлопцю знову зрозуміти голос матері. Вдалося в той момент врятувати йому життя. Пройшов певний період часу і постало питання про відновлення якості цього життя. Чи він заговорить? Це моя мрія, мрія батьків пацієнта і всього колективу Діамена для того, щоб він заговорив. Ми з свого боку зробимо все для цього. Можливо, в даному випадку поставимо імплант. Основне завдання медиків – захистити мозок пацієнта. Для цього лікарі клініки «Діамат» ще кілька тижнів тому замовили для постраждалого спеціальний імплантант. 3D-зображення КТ відправили виробнику. Інженери компанії «Біомедікал Engineering» всього за кілька тижнів індивідуальний титановий імплантант привезли до Ужгорода. Ось це модель голови пацієнта. Ми виготовили її на 3D-принтері по індивідуальному заключенню КТ-обстеження клініки «Діамет». Це все для того, аби хірург мав можливість бачити, чи відповідає модель індивідуальній формі черепа пацієнта. Сама пластина стерильно доставлена і вона чітко відповідає всім нерівностям травми хворого. Індивідуальних імплантантів в Україні не роблять, от в Кошиці виготовляють їх вже з 2013 року. А тепер, згідно з підписаною днями угодою, Biomedical Engineering виготовлятиме такі імплантанти і для пацієнтів клініки «Діамет». Я дуже рад, що вже кілька років йде співробітництво між «Діаметом» і нашими університетами і медичними учреждениями. Восточної Словакії, іменно в Кошице. А то, що сьогодні буде, то абсолютно унікально, і, звісно, об этом будуть говорити спеціалісти, професор Живчак, декан факультету. Просто це мировий уровень. Імпланти створюють в Кошице найрізноманітніші. Для хребта, суглобів, щелепи. Більше 100 операцій встигли зробити медики Словаччини. Втручання проводили навіть немовлятам. Хотів би повісти, що всі люди живуть. Хвала Богу, а маємо 8 світових первенств, що ніхто на світі перед тим щось таке не робив. Якби хтось повів перед 20 роками, що інженер буде сучастю операційного тіму на столі пацієнта, так би ми повіли, що це science fiction, що це видумане. Низько то є об'єктивна нудність за те, що, бачите, цей імплантат зробили інженери, а в співпраці з лікарями. Пацієнт в операційній. Поки анестезіологи вводять наркоз, лікарі готуються до операції.
Лікарі відділили збережені тканини головного мозку пацієнта, імплантували пластину так, аби максимально відновити анатомічні структури, що були пошкоджені під час ДТП. Операція, кажуть, пройшла успішно. Цей імплант виконує дуже важливу захисну функцію. Це перш за все. Без цього захисту мозок пацієнта знаходиться безпосередньо під шкірою і сприймає всі перепади атмосферного тиску і, не дай Боже, якісь травматичні чинники. Ми дуже сподіваємося на це, що сама операція і встановлення імпланту стимулюватиме відновлення функції головного мозку. Хоча ці дві обставини не пов'язані напряму між собою. Імплантант такого зразку, лікарі розповідають, приживається за лічені дні. Адже навіть структура його наближена до кісткової структури пацієнта. Згодом пацієнта чекає реабілітація і варто сподіватися, що врешті хлопець стане на ноги. Закарпатці рятували козулю, яку збив мерседес «Спрінтер». Тварина постраждала на дорозі між Тячевом та Бедевлею. Про подію в мережі Фейсбук розповів Діма Світлик. Зі слів очевидців, козулю збив мікроавтобус «Мерседес», який невдовзі покинув місце ДТП. Небайдужі водії відвезли козулю до ветеринара у місто Тячів. Лікар надав допомогу тварині безкоштовно. Гуцульська бринця цього року зустрічатиме шанувальників у Рахові 8 вересня. Фестиваль був започаткований у 2000 році територіальною громадою села Кваси, а 2002 року перемістився до райцентру міста Рахів. Традиційно свято проводиться у вересні, адже саме у цей час пастухи з отарами овець спускаються із високогірних пасовиськ до своїх осель. Найголовніша мета проведення фестивалю – це відродження давніх традицій вівчарства. Програму заходу буде оприлюднено дещо згодом. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Благоустрій міста, роботи тривають. Грошей забагато не буває. Куди зникають народні кошти? Такими подіями запам'яталося 18 липня. Дякую за увагу. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж телеканалі.